Усім привіт! Запрошую зв'язати зі мною ось такі слідочки. В цих слідочках ніжкам тепло, зручно, легко, а також вони дуже прості у виконанні. Один слідочок я вже зв'язала, зараз зв'яжемо йому пару. В'язатиму пряжею на Nakos UPLM Special, де на 100 грамів 200 метрів. Буде такий бусковий колір і світло-рожевий. В'язатиму гачком 3 мм. Починаємо в'язання з кільця амігурумі. Тепер в це кільце треба пров'язати 12 стовпчиків з одним накидом. Щоряду починатиму з 2 повітряних петель, які замінять нам перший стовпчик з одним накидом. Отже, в'яжу першу повітряну петлю і другу. І сюди ж в'яжу ще 11 стовпчиків з одним накидом. Так продовжую до кінця ряду. Зв'язала 12 стовпчиків і тепер в другу повітряну петлю підйому в'яжу з'єднувальний стовпчик і затягую кільце амігурумі. Переходимо до другого ряду, в якому робимо прибавки в кожну другу петлю. 2 повітряні петлі – це 1 стовпчик з одним накидом, а в другу петлю в'яжемо 2 стовпчики з одним накидом. Далі 1 стовпчик, 2 стовпчики. Так, до кінця ряду. В кінці другого ряду вийшло 18 стовпчиків з одним накидом. В другу повітряну петлю в'яжемо з'єднувальний стовпчик і завершуємо ряд. Переходимо до третього ряду, який виконуватиметься точно так само. В кожну другу петлю робимо прибавку. Починаємо з 2 повітряних петель. В наступну петлю в'яжемо 2 стовпчики з одним накидом. В третю петлю 1 стовпчик. В четверту 2 стовпчики. І так продовжуємо до кінця ряду. Завершила третій ряд і в ньому 27 стовпчиків з одним накидом. Переходимо до четвертого ряду і в ньому робитимемо прибавки в кожну п'яту петлю. 2 повітряні петлі – це перший стовпчик. Наступну петлю в'яжемо другий, наступну третій, потім четвертий, а от п'яту петлю в'яжемо 2 стовпчики. І так, продовжуємо. Єдиний там зміна у нас буде в кінці ряду. П'ята петля і в неї в'яжемо 2 стовпчики. Зустрічаємося в кінці ряду, поясню, де я там робитиму прибавку останню. Ось прибавка, потім 1, 2, 3, 4 на 5 петлі прибавка, залишається в кінці ряду 2 петлі, пров'язую в першу 1 стовпчик, в другу 1 стовпчик і на початку ряду ось в саму першу петлю теж 1 стовпчик і має вийти 33 стовпчики з одним накидом. Зараз в'язатимемо по 3 стовпчики з одним накидом через 2 петлі, тобто в третю. Отже, через то у нас 33 петлі, щоб ділилися на 3. Робимо з'єднувальний стовпчик і завершуємо ряд. Перерахуйте, має вийти 33 стовпчики.
І тепер в'яжемо по 3 стовпчики з одним накидом в одну петлю і повторюємо через 2 петлі. 2 повітряні петлі – це один стовпчик. Сюди ж в'яжемо ще 2 стовпчики. І через 2 стовпчики в третій, перший, другий, а в третій в'яжемо наступну групку з 3 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, в третій. І так повторюємо до кінця ряду. Завершую ряд. Через 2 петлі в'яжу останню групу з 3 стовпчиків. І дивіться, можна зробити з'єднувальний стовпчик, обрізати ниточку і перейти на іншу. Але я не хочу, щоб в мене було багато всяких хвостиків, тому я роблю з'єднувальний стовпчик, захоплюючи одразу нову ниточку і нею продовжую ряд. В'яжу таких самих 3 стовпчики з одним накидом між цими групками. Потім підтягнеться попередня ниточка і все стане на свої місця. Далі в'яжемо 3 стовпчики з одним накидом між наступними групками. Так продовжуємо в'язати до кінця ряду. Завершила ряд і тепер з'єднувальним стовпчиком беремо і завершуємо бусковою ниточкою попереднього ряду. Підтягуємо її і завершуємо. Ця рожева теж потім підтягнеться і, бачите, все стало рівненько. І тепер продовжуємо наступний ряд так само, як і попередній. І так в'яжемо ще 3 ряди, чергуючи кольори. За вашим бажанням ви можете і не міняти кольори, і взагалі пропустити ці 3 стовпчики через 2 петлі і в'язати постійно одним полотном. Ну, я вирішила зробити такий візерунок. Отже, у мене тут 5 рядів, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Тому мені ще треба закінчити цей і ще зв'язати 2 ряди. Пров'язала 5 ряд з груп з 3 стовпчиків з одним накидом. Тепер в другу повітряну петлю роблю з'єднувальний стовпчик. Завершуємо ряд і обрізаємо нитку. Цей хвостик буде маркером середини ступні. А зараз визначимося з вирізом. Як і в попередньому слідочку, я залишу 11 петель для вирізу, 3 середні групи і по одному стовпчику по сторонам. Тепер будемо в'язати основну частину для ступні. Оскільки в ряді 33 петлі, 11 я залишила для вирізу, в'яжу зараз 22 стовпчики з одним накидом для ступні. Одна повітряна петля і друга. Тепер в кожний стовпчик по стовпчику в'яжемо 22 стовпчики. Зв'язала 22 стовпчики.
Тепер набираємо 2 повітряні петлі, повертаємо роботу і в'яжемо так само 22 стовпчики у зворотньому напрямку. Перераховуйте, щоб була однакова кількість стовпчиків в кожному ряді. І так продовжуємо в'язати ряди, примірюючи на свою ніжку. Далі в'яжемо ряд за рядом до потрібної вам довжини. У мене тут 13 рядів. Для того, щоб п'яточку трохи закруглити, в останньому ряді я зроблю деякі убавки і прибавки і зупинюсь на 13 ряді більш детальніше. Отже, зв'язала 12 рядів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Для того, щоб п'яточка трохи закруглилася, зробимо деякі прибавки і убавки. Це в нас 22 стовпчики з одним накидом. В другу петлю зробимо одну прибавку, четверту одну прибавку. Через одну петлю, через один стовпчик 3 стовпчики разом. Потім 1, 2, 3, 4, 5, 6 стовпчиків прив'язуємо. 3 стовпчики разом, через одну прибавку, через одну прибавку. 2 повітряні петлі – це перший стовпчик, перевертаємо. В наступну другу петлю в'яжемо 2 стовпчики. Далі 1 в третю, в четверту 2 стовпчики. Далі 1. 3 стовпчики разом. Далі 6 стовпчиків по одному в кожну петлю. Четвертий, п'ятий, шостий. Тепер 3 стовпчики разом. Далі 1 стовпчик. Наступну петлю 2 стовпчики. 1, 2. І завершимо ряд одним стовпчиком в останню петлю. Перерахуйте, має вийти 22 стовпчики. Бачимо ось таке закруглення. Тепер оце лицева, це зворотня. Зі зворотньої так от згортаємо і зшиваємо. Після того, як зіш'ємо, вивернемо і отримаємо шов з середини. Можна зшити голкою, а можна з'єднувальними стовпчиками, що я зараз і зроблю. Для того, щоб не відрізати цю ниточку, нам треба повернутися. І я кожну напівдужку так само з'єднувальними стовпчиками пройдуся
в зворотньому напрямку. П'яточка у нас зшита, вивертаємо. Зараз обв'яжемо стовпчиками без накиду. Повітряна петля. І тепер дивіться, в кожному ряді є ось така дужка, тобто це стовпчик з одним накидом. Під кожен такий стовпчик в'яжемо 2 стовпчики без накиду. Ось 2 стовпчики, під наступну дужечку 2 стовпчики, під наступний 2. Дійшла до цього вирізу. В'яжемо по одному стовпчику без накиду в кожну петлю виріза. І далі переходимо на бокові дужки. В'яжемо по 2 стовпчики без накиду. Цей ряд я завершила. Тепер знаходимо ту повітряну петлю, з якої ми починали ряд. Робимо з'єднувальний стовпчик. І тепер в'яжемо 3 повітряні петлі. В наступні 2 петлі в'яжемо 2 стовпчики з одним накидом разом. І ще 2 стовпчики з одним накидом разом. Наступні 2 петлі. Далі в'яжемо в кожну петлю по одному напівстовпчику. Так в'яжемо до вирізу. Зв'язала напівстовпчики, дійшла до останньої петлі. От бачите, тут у нас вже пішов виріз. Так я в'яжу в кожних своїх слідочках. Останній стовпчик бокової сторони і перший стовпчик вирізу я в'яжу разом, тобто 2 петлі разом. Так само з цього боку. Єдине, що виріз я вже буду в'язати не стовпчиками без накиду, а з'єднувальними стовпчиками. Тому ось остання петля бокової сторони, останній стовпчик, я в'яжу напівстовпчик не до кінця, потім наступну петлю продягаю. І в мене вийшло з 2 петель одна, щоб зробити трохи коротшим оцей периметр. І далі в'яжу з'єднувальними стовпчиками вздовж вирізу. Так само, коли пройдете сюди, зв'яжете разом 2 петельки. Можна цього і не робити, за бажанням. Ось я дійшла до другої сторони. Ось продягаю, захоплюю ниточку. І далі кожен стовпчик попереднього ряду по напівстовпчику. Так в'яжемо до кінця ряду, зупиняючись, коли буде 4 петлі. Залишається 4 петлі до кінця ряду, і ми пров'язуємо 2 стовпчики з одним накидом разом. І ще одні 2 стовпчики з накидом разом. І з'єднувальним стовпчиком в третю повітряну петлю підйому завершуємо і обрізаємо ниточку. Все, залишилось заховати хвостики. Слідочки готові. Я вам дякую за компанію. Хай вам буде тепло.